Слов'янська ТЕС залишається без газу. Такий результат сьогоднішньої зустрічі представників Донецької облдержадміністрації, Донецькоблгазу та Донбасенерго. Нагадаю, 1 липня ПАТ «Донецькоблгаз» відключило газопостачання Слов'янської ТЕС, посилаючись на ремонт засувки. Уже пройшло 12, йде 13 сутки відключення. Облгаз даже не може, ну, а скорее не хоче, проінформувати хоча б о сроках окончання робот. У нас от Славянська ТЕС до сітей Укртрансгаза государственных є участок газопровода. От за його обслуговування ми платимо Донецькоблгаз 10-12 мільйонів в год. Щоб ви розуміли, ми вважали, скільки б це стоїло, якщо б ми самі це робили, або кого-то підрядчика нанімали. Ну, максимум 2 мільйони гривень в год. Ну, максимум. Ми платимо 12, а вони хочуть, щоб ми заплатили ще 100. Наразі між двома підприємствами існує судовий спір, на час якого господарчий суд заборонив від'єднувати ТЕС від газопостачання. Є роз'яснення, яке чітко каже про те, що нарахування, які здійснив ПАТ «Донецькоблгаз», мусять бути припинені. Представники «Донецькгазу» коментувати ситуацію не схотіли. Нагадаю, Слов'янська ТЕС виробляє електро- та теплоенергію для півночі Донецької області, Краматорська, Дружківки та півдня Харківської області.